Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Іноді гарний результат може показати команда навіть лише з двох осіб, якщо докладатиме відповідно наполегливість. Видання The New York Times розповіло про те, як Люксембург намагався придбати для Збройних сил України реактивні снаряди до систем ГРАД та інші зразки радянського озброєння критично необхідні нашому війську. Результат таких спроб вийшов явно кращим, аніж можна було очікувати, навіть якщо кількісні показники на перший погляд не вражають. Наскільки малою країною є Люксембург, показують наступні цифри: при 645 тисячах осіб населення. Ця держава має військо лише на одну тисячу багнетів, в розпорядженні яких лише менше 200 бронеавтомобілів Хамві до 10 сучасних бронемашин Дінго та жодного зразка важкого зброєння. А на початку повномасштабного вторгнення РФ у лютому 2022 року максимум резервів, які змогла виділити армія Люксембургу, 102 протитанкові комплекси НЛАВ та 20 тисяч набоїв до кулемету. З однієї сторони Люксембург був числі країн-учасників НАТО, які регулярно порушували норматив бюджетних затрат на оборону та виділяли на це менше 1 Отка ВВП, хоча треба не нижче 2%. Уряд Люксембургу також отримував справедливі закиди від своїх партнерів у Франції та Німеччині про те, що гуманітарна допомога в 25 мільйонів доларів це занадто мало для воюючої України. Врешті в Люксембургу вирішили згадати про часи Другої світової, коли Гітлер просто окупував їх країну та приєднав до складу нацистської Німеччини. Тому найменша держава в складі вирішила більш рішуче допомогти Україні зі зброєю. Для початку Люксембург знайшов одразу 94 мільйони доларів для придбання, необхідного для ЗСУ, але зміг виділити лише двох офіцерів, які взяли на себе роль брокерів покупівлі зброї для України. Щоб знайти бодай щось, ці два офіцери Люксембургу використовували всі можливі засоби. Офіційні канали зв'язку та неофіційну комунікацію, навіть пошуку в відкритих джерелах через Google. На обробку однієї потенційної пропозиції могли йти до двох тижнів, і в такому форматі пошуку знайшлась дуже цікава та вигідна пропозиція для ЗСУ. Один із заводів у Чехії. Заявив, що зможе виготовити 6 тисяч реактивних снарядів калібру 122 мм міліметри до БМ 21 град. Але згодом виявилося, що чеський підрядник не зможе виготовити обіцяну кількість олівців до градів, бо до лютого 2022 року це підприємство використовувало комплектуючі зреф, поставки яких з початком вторгнення були заблоковані. Тому замість 6 тисяч реактивних снарядів вийшло лише 600. Втім, в Люксембуржці знайшли вихід із ситуації, та на вільні гроші придбали ще 12,5 тисяч нових постелів до гранатомету РПГ 7 Виробник та постачальник яких не розкривається в Люксембургу. Заявляють, що не шукають радянську зброю для України в Африці та Азії, Латинській Америці та на Близькому Сході. Вони хочуть мати справу або із корупцією в цих країнах, або із опором РФ, яка напевно намагатиметься завадити поставкам для ЗСУ з цих країн. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки. Пишіть коментарі. Підписуйтесь на канал. Переможемо разом.